Чергову фантастичну естафету своїм вболівальникам подарувала жіноча збірна України. Після золота в австрійському Хохфільцені на черговому етапі Кубку світу у французькому Ансі українки здобули срібні медалі. Вже звичний стартер нашої команди, студентка Сумдиу Юлія Джима, на грані фолу пройшла повз штрафні кола та передала естафету Віті Семеренко за топ-десяткою. Краснопільчанка зробила все можливе, використавши лише один додатковий постріл та підняла нашу команду на 8-е місце. Третій етап у виконанні Валентини Семеренко був зразковим. Жодного додаткового патрону, крейсерська швидкість і після третього етапу збірна України в трійці лідерів. Останній етап традиційно був відданий капітану жіночої четвірки Олені Підгручній. І лідер нашої команди створила справжній подвиг. Блискуча стрільба лежачі та на стійці і виграний у фантастичному стилі фініш у норвежки Туре Бергер. Наші дівчата другі, слідом за збірною командою Німеччини. Для нашої команди і лично для мене гонка і личная эстафета – это и то очень важное. Так что у нас нет такого, что важнее эстафетная гонка или индивидуальная. Что мы выходим на каждую гонку и работаем на все 100%. Вот сегодня на эстафете у нас это девчонки подтвердили. Мы шли после первого этапа десятыми. Потом чуть ближе, і все-таки ми остановились на п'єдесталі. Після такого успіху в загальному естафетному заліку Кубку світу українки ділять першу сходинку з німкенями. В програмі французького етапу у дівчат залишилося дві гонки. У суботу – спринт, а в неділю – 10-кілометрова гонка переслідування. Анатолій Кравченко, АТВ.